упов іде на палицю в цей момент і шахні іншою ніжкою. Учасники заняття зі скандинавської ходьби вивчають порядок рухів. Показує, як правильно крокувати в цьому спорті інструкторка Ганна Кухар. Після теоретичної частини та розминки група рушає. За 20 хвилин група фінішує. Одна з її учасниць, хмельничанка Наталія, розповіла, на заняття зі скандинавської ходьби прийшла разом із подругою Ларисою. Жінки говорять, із якими враженнями здолали дистанцію. Дуже добре, з гарним настроєм. Ну, всім радимо. Задоволення. Ознайомча прогулянка в задоволення. Так про заняття говорить інструкторка зі скандинавської ходьби Ганна Кухар. За її словами, цей вид спорту доступний кожному. Розповідає, чому навчає в першу чергу. Навчаємо про те, що люди дотримались дистанції, тому що коли йде рух з палицею, обов'язково, щоб ніхто не на руку, не на колов, когось іншого позаду. Тому обов'язково утримувати цю дистанцію на витягнуту ручку, що попереду, що позаду. Заняття зі скандинавської ходьби для всіх охочих відбулося 25 березня в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана в межах регіональної комунікаційної кампанії з підтримки вакцинації від COVID-19. Розповіла співорганізаторка заходу, заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Ткачук. Захід проводиться такий вперше. Ми розпочали, наша область розпочала цей захід у себе. Він буде проходити в 10 регіонах. Організаторами цього заходу є Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я України. Ми, як Центр контролю профілактики, є співорганізаторами цього заходу. Яке щеплення від COVID-19 можна було отримати на заході, розповіла сімейна лікарка Олеся Рижак. Вакцина в нас є Коронавак, можна отримати і бустерну, і першу, другу також вакцину. Люди підходять, цікавляться, одні роблять, інші цікавляться і йдуть назад. Вакцинується від COVID-19 хмельничанка Світлана Бакун. Говорить, чому вирішила це зробити. Це вже моя четверта бустерна доза. Я медпрацівник, я постійно працюю з великою кількістю людей. Я маю вдома батька похилого віку, йому 82 роки. Постійно їжу, користуюся громадським транспортом, маршрутками, тролейбусами. Вони зараз переповнені, багато людей чихають, кашляють. Щоб не стати джерелом інфекції і не принести додому цю небезпечну хворобу, тому я вакцинуюся. Вакцинуватися від COVID-19, а також виміряти артеріальний та внутрішньоочний тиск, зробити флюорографічне обстеження, перевірити рівень цукру в крові, зробити тест на ВІЛД і гепатит С та визначити індекс маси тіла змогли безкоштовно, за словами співорганізації. Організаторки заходу Наталії Ткачук – учасники здорової прогулянки в Хмельницькому. Зокрема, про користь вимірювання внутрішньоочного тиску розповіла лікарка-офтальмолог Діана Гвоздовська. Маніпуляцію ми цю робимо для того, щоб визначити підвищений чи в нормі очний тиск для виявлення глаукоми. Глаукома – це мультифокальне захворювання, яке характеризується тим, що буде підвищення очного тиску і тим самим буде з'їдатися диск зорового нерва. І людина буде, не лікування глаукоми призводить до сліпоти. Одна з тих, хто вирішив перевірити внутрішньоочний тиск, хмельничанка Ірина, розповідає, чим ще займалася на заході. Перш за все, прогулянка була скандинавська, яка дуже сподобалася, цікаво. Аналіз крові зробила на глюкозу. І очний тиск заміряла. Хочеш флюорографію. До лікаря не завжди встигаєш. А так дуже зручно і цікаво. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.